Сьогодні відбулося заключне сесійне засідання Мукачівської районної ради 7-го скликання. На порядку денному три основні питання. В зв'язку з тим, що за вересень місяць ми перевиконали план доходів на 105%, ми мали можливість сьогодні розподілити ще 4 мільйони для потреб населення Мукачівської району. Насамперед, депутати розглянули питання про внесення змін до програми «Турбота» на 2020 рік. На яку ми в цьому році виділили буквально десь біля 3 мільйонів для покращення людям, тим, які не мають матеріального забезпечення, щоб допомогти їм прожити. Це і на лікування, це і на різні операції і так далі. Але загальна кількість, і сьогодні ми ж додали ще 200 тисяч. Подбали і про лікарів. Районні обранці проголосували за внесення змін до районної програми забезпечення медичних працівників Мукачівського району у період спалаху інфекційних хвороб у 2020 році. На медикаменти для нашого комунального некомерційного підприємства медичного закладу першого рівня також виділили, тому що лікарі це вони потребують цього 100 тисяч. Виділили кошти і на бюджетні питання для сільських та селищних рад. Це заробітна плата, щоб була для сільських рад, тому що не всі сільські ради на даний момент спроможні, себе забезпечені. Але щоб вони нормально перейшли у ОТГ, їм необхідно було виділити певні кошти. Також для працівників було підняття мінімальної заробітної плати. І тут ми врахували це питання, тому що з державного бюджету прийшло, припустимо, педагогам, вчителям, їм прийшло 4 мільйони. Крім цього, ми з своїх коштів також десь таку суму для непедагогічних працівників. На засіданні прийняли рішення і про виділення коштів для забезпечення інсуліном. Прийшло нам ще 600 тисяч для інсуліну, інсулінозалежним людям, які ми, крім цього 600 тисяч, ми своїх ще додатково виділили 300 тисяч, щоб знову все-таки забезпечити цих людей інсуліном. І на 60 тисяч на онкологію, також, щоб могло бути до кінця року забезпечено ці питання. Завершили крайнє засідання словами подяки за співпрацю та за те, що депутатам вдалося спільними діями робити все для розвитку району. Практично ви держали руку на пульсі розвитку нашого Мукачівського району. Дай Боже, щоб і далі так воно було. На засіданні також представили нового голову Мукачівської РДА Василя Чигринського. Саме до нього депутати звернулися із кількома проханнями. Я вас прошу завершити ремонт, який є по освітніх установах Мукачівського району. Будь ласка, зверніть увагу, знову ж таки, по завершенні ремонту по Станівській школі і дійсно швидкісний інтернет. Зокрема, у нас у школі діти з 7 сіл. І якщо ми перейдемо на дистанційне навчання, почнуться трошки проблеми, тому що не всюди є зв'язок. Не знаю, яка буде якість, але у гірській місцевості будемо робити все для того, щоб було. Якщо ви з своєї сторони, як депутати, маєте можливість співпрацювати з провайдерами, то допомога завжди буде доречною.